Угорщина виступила проти нового пакету санкцій ЄС щодо РФ. На зустрічі послів країн ЄС, що відбулася вчора, Угорщина, яка наклала у вівторок вето на пакет допомоги Україні в розмірі 18 мільярдів євро, виступила проти нового пакета санкцій проти Росії і пропозиції подвоїти фонд ЄС для надання зброї Україні та іншим країнам. Вони поводяться складно скрізь, де тільки можна. Це стає досить передбачуваним, прокоментував високопосадовець ЄС, поінформований про перебіг зустрічей.